15 лютого відзначають 32-ту річницю повного виведення військ Афганістану. Учасники кровопролитної війни, представники громадської організації «Ніхто, крім нас» вшанували пам'ять своїх побратимів. В столиці біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам відбувся молебен та урочисте покладання квітів. З місця події Юлія Рибчинська. Під час жорстокої війни в Афганістані, яка тривала майже 10 років, загинуло понад 15 тисяч солдатів. 15 лютого виповнюється 32 роки з дня виведення військ з Афганістану. Для учасників кровопролитної війни ця дата не є святковою. Вони вшановують пам'ять полеглих під час бойових дій побратимів. Представники громадської організації «Ніхто, крім нас», які були учасниками цієї війни, зібрались у Києві біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам на молебень, аби згадати усіх друзів, які не повернулись живими. По нашій традиції і святому нашому долгу, звісно ж, ми з вами зараз помолимося за упокой погибших наших собратів. Після молебню воїни-афганці вшанували пам'ять покладанням квітів до пам'ятника. Це наша пам'ять, там наші друзі залишились, а як без них? Це наша пам'ять, це наша честь. Гордость, що ми принесли цю службу на своїх плечах. Тому завжди будемо пам'ятати. Хто служив, той завжди буде пам'ятати. Пан Юрій додає, що в Афганістані вони не просто воювали, а виконували свій інтернаціональний борг. Допомагали людям, будували школи. Здаватись їм не дозволяла віра та розуміння того, що вони з побратимами роблять гідну справу. Афганістан – це та була країна, де кожен день були історії свої. Дуже важко було. Але добре, коли командири були розумні, а так було дуже тяжко. Після проходження Афганістану їхнє життя змінилось назавжди. Вони зізнаються, у пасті війни гріли думки про батьків, коханих і дітей, які не могли допомогти нічим, окрім віри. Любив свою родину, любив себе, любив тих, хто мене чекає. Что мне дал Афган, по максимуму себя узнал, потому что очень много было всего. То есть жизнь и смерть, жизнь победила, и она будет побеждать всегда. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут.